Немає садочку, немає роботи. Батьки з дітьми вийшли на мирну акцію з проханням відкрити дошкільні навчально-виховні заклади на Буковині. Люди кажуть, уже майже 5 місяців змушені сидіти вдома з малечою, аби не витрачати тисячі на нянь. Подробиці далі у сюжеті. Чернівчанка Аліна у червні мала б вийти на роботу після декрету. Однак карантин змінив плани жінки. Я працюю касиром в Ощадбанку і вимушена була написати заяву на продовження декрету, отже немає куди діти малечу. У Аліни двоє дітей дошкільнят – син Єгор та старша донечка Кіра. Дівчинка каже, уже дуже сумує за улюбленою вихователькою та друзями. Ну просто там дітки, вкусна їда, борщик – моє найлюбіший в садіці. І супчик. Нині малеча разом зі своїми батьками прийшла на мирну акцію до облдержадміністрації. Дорослі кажуть, через те, що дитсадки закриті, вони змушені сидіти з дітьми вдома, а без роботи нема заробітку. Почали переживати через те, що карантин продовжили до 31 серпня. Ми залишилися єдиною областю, де не відкриті садочки. Хоча уряд з 25 травня дозволив відкриття садочків. Батьки ж ходять на базари з дітками, бо не мають де лишити. Батьки ходять в ті самі ресторани, в кафе, да, з дітками. І контакт є. На вулиці ходять на майданчику, так само з дітками. Дивимося, що ситуація в місті, вже все відкривається, все працює, ігрові майданчики працюють, вважальні дитячі комплекси. А чому ж дітсадкам не можна працювати? Деяким доводиться наймати няня. Це зараз обходиться недешево. До того ж страждають і самі діти. Діткам потрібно спілкування, розвиток і фізичний, і взагалі світ бачити не лише на екранах телефонів і комп'ютерів, але і вживу. У облдержадміністрації батьків заспокоїли. Епідситуація у області дозволяє відкрити дитсадки. Планують, що установи запрацюють з 1 серпня. Є загальні рекомендації про дотримання температурного скринінгу, про недопущення дітей, які мають ознаки гострих респіраторних захворювань, про те, що мають батьки контролювати і вихователі стан дітей. Тому, дотримуючись цього, а вже органи місцевого самоврядування наділені правом також додаткові заходи вживати. За майже 5 місяців карантину діти вивчили усе про коронавірус і звикли до основних правил гігієни, каже Олеся Кусяк. Цей період дійсно, він так навчився, син у мене, то так навчився, що руки треба ретельно мити, куди би він не йшов, він приходив, руки миєм. Я думаю, що всі дітки так, батьки їх навчили, і вже десь вихователям, напевно, прийдеться трошки менше контролювати це все. Батьки кажуть, якщо через тиждень дитсадки у області не запрацюють, то з малечею зберуться на мирну акцію ще раз. Мар'яна Боднарюк, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.